Дніпро та інші міста України заполонили оголошення, де перевізники пропонують людям відпочинок у Криму. Дістатися анексованого півострова мікроавтобусом коштує в середньому 500 гривень в один кінець. Наші кореспонденти вирішили дізнатися, чи користуються такі поїздки попитом серед городян та наскільки вони законні. Пассажирские перевозки в Крым ежедневно, круглый год, комфортабельными минивенами с кондиционерами. Подобные оголошения можно встретить в Днепропетровске, чи не на каждом стовпе та автобусной зупинці. Та вот насколько это безопасно та законно. Зателефонувавши за одним из вказаних номерів, дізналися. Те, що вас довезуть до анексованого півострова, зовсім не означає, що ви туди потрапите. Окрім проблеми з документами, російські прикордонники можуть причепитися до знайдених у ваших валізах харчів. Спиртное нельзя, нельзя сало, нельзя мясо. Нельзя яйца сырые, практически ничего нельзя. Так, немножко палочку колбаски, кусочек сыра в запаянном виде, это можно. Більш того, зіпсувати відпочинок в окупованому Криму може навіть одяг. Я в Дніпропетровську хожу все время в вишиванке, там по зубам не получу. Насчет вишиванки я не в курсе, навряд ли, не стоит рисковать. Еще такой момент. Есть какой-то список? Патріотів там не люблять. Я понял. З українських аеропортів до Сімферополя не долетіти. Не дістатися курортних міст Криму і потягом, повідомляють залізничники. Адже сполучення перерване вже більше року. Нині ж від кінцевої станції до кордону людям доведеться добиратися своїм ходом. Сообщення з Криму було прервано в декабрі 2014 року. І на сьогоднішній день стиком є на Лисейка, куда и поезда наши курсируют. В ближайшее время, я думаю, что открытого движения не будет, а там будет видно. Раніше кожен третій українець проводив свою відпустку у Криму. Ми вирішили дізнатися, як тепер ставляться містяни до такого туризму. Це депутати воюють між собою, не ми воюємо, депутати. Люди мирно їздять, відпочивають, і їм війна наша, як говориться, по боку. Я відношусь, губити можна? Не желательно. Вообще не надо жить в Москве никак. С ситуацией в стране, как-то ездить, в поездки такие, в Крым и так далее, где проводятся такие действия, война, грубо говоря. Но я считаю, конечно, это неправильно. Это все идет во благо тем, кому интересна эта война. То есть, и с другой стороны это есть. Мое мнение, это неправильно. Патріоти Дніпра впевнені, на сьогодні відпочинок у Криму – це підтримка економіки країни-агресора. Тож поїздку на півострів можна вважати зрадою. Небайдужі містяни борються із цим радикально. Просто зривають оголошення на стовпах і парканах. Во-первых, там слушать, как твое государство, в котором ты живешь, просто смешивают грязью и подкармливать сепаратистов, подкармливать, по большому счету, деньгами полуостров. И эти деньги, мы не знаем, куда они пойдут. Возможно, на спонсирование бойцов, которые воюют против нас на востоке Украины. Та чи мають ці перевізники законне право возити людей на окуповану територію? Таке питання ми задали голові управління Укртрансбезпеки Дніпропетровщини. Управління володіє інформацією про те, що проводяться нелегальні перевозки пасажирів в Крим. Буквально вчора ми спільно зі Службою безпеки України провели такий рейд. Выявили одного нелегального перевозчика, составили материалы по 164 административного кодекса, статья, которая предусматривает от 17 до 34 тысяч гривен с конфискацией знаряддя злочину. Знайти таких дрібних перевізників доволі важко, тож управлінню неабияк допомагають небайдужі. Вот эти нелегальные перевозчики, они после каждой проверки, они меняют свои места дислокации. Поэтому нам приходится приспосабливаться к ним, устанавливать со слов свидетелей, со слов населения, со слов жалоб, где именно они базируются, и, соответственно, проводить проверки. Подібні рейди управління проводить чи не щодня. Сподіваємося, що вони дадуть результат. Адже звертатися до сумління самих перевізників марно. Вам взагалі не противно возити людей в анексований Крим? Ну, я вожу їх. Я працюю. Я на своєму роботі. Я зарабатую гроші. Я вас зрозумів. Спасибо. До свидання. А вам не противно говорити об этом, ні? Ні, ні в якому випадку. Активісти закликають усіх небайдужих долучатися до боротьби з туристичним сепаратизмом, а владу нарешті відкрити очі та відреагувати на ситуацію. Антон Мачола, Володимир Шаренков, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.